доброго вечора. У нас сьогодні такий особливий день, день вишиванки, який говорить про код нашої нації, нашу силу, нашу пам'ять. І, звісно, в ці дні ми завжди думаємо про те, що нас всіх об'єднує. І об'єднує нас, звісно, наші діти, наше натхнення, наша мотивація. І щоб з нами не траплялося, це те, що після чого ми завжди йдемо вперед, дивлячись на них, дивлячись їм в очі. Я дякую сьогодні. Для них сьогодні такий маленький крок, маленької сцени, але з цього саме починається велике мистецтво переживання, приготування. Це завжди самий приємний по собі знаю момент. Тому я дуже рада, що вони сьогодні можуть це відчути. Хочу в першу чергу подякувати вам, батьки, за те, що ви підтримуєте та надихаєте ваших дітей, щоб вони ходили і займалися балетом. Дякую, що з Білорусою і бажаю вам, нам всім приємного вечора.